Наше питання – це створення дому добровольця, аналогу, який вже є в Сполучених Штатах, аналогу, який вже впроваджується в Житомирі. Зараз вже в Києві діє ветеран-хаб, що лежить в його основі. Зараз після п'ятирічної війни ми отримали повну ветеранів понад 30 тисяч і із них вже понад 1000 неофіційних самогубств. Банальне питання – відсутність їхньої психологічної координації і підтримки. Через те, що не займаються ветеранами, створюються якраз ще кубки таких кишенькових, дрібних ветеранських організацій, які незрозуміло куди рухаються. Тобто, якщо буде належна психологічна підтримка, якщо буде належна координація дій ветеранів, відповідно їхнє якесь спрямування їхньої енергії в правильному руслі, ми принаймні знизимо показники самогубств. Тому що в Америці наразі з їхніми показниками це є більше 4000 осіб в рік здійснюють самогубство, і це власне ветерани, це люди, які брали участь в війні і більше не бачать себе тут в механізмі якомусь соціального життя. Вони не бачать, де себе можна прилаштувати. В основному мало хто ветеранів хоче брати зараз чи на роботу, а в них є дуже багато енергії для створення власних справ. Зараз є вже кілька бізнес-шкіл, навіть які працюють в Тернополі, від НЕО, відповідно, найпопулярніше це від НЕО. Ми пропонуємо від себе створити дім ветерана, де ветерани могли прийти просто відпочити. Де ветерани